Це другий центр первинної медико-санітарної допомоги. Тут завідувач хірургічним відділенням Олег Гайда пропрацював 25 років. Говорить його син, теж хірург 3-ї міської лікарні швидкої допомоги, лікар в 4-му поколінні Ігор Гайда. До поліклініки за сумісництвом працювати пішов після смерті батька. Я через півтора місяця відчув такий, знаєте, як обов'язок, що треба продовжити справу батька. Батько пропрацював тут багато років, і до його кабінету вже, знаєте, була протоптана стежка. Люди йшли до батька з різними хворобами, патологіями, і якби я не хотів, щоб це все закінчилось. У кабінеті все, як залишив батько, каже хірург, не міняв і табличку на дверях. В цьому кабінеті перебуваючи, хай хоча б трошки, але все-таки відчуваю якийсь, знаєте, зв'язок з батьком навіть після його смерті. Деякі речі, отак як він, там, наприклад, зокрема, там стенди на стіні, отак як він їх почепив, так вони висять. От, це свого роду для мене як пам'ять про батька. Медсестра Тетяна Виник з хірургом Олегом Гайдою пропрацювала 25 років. Дуже жаль і дуже шкода, і таке біль на серці досі. Хороший лікар був, хороший був товариш, хороший друг, хороший завідуючий. В цьому кабінеті Ігор Гайда теж приймає пацієнтів. Показує приміщення для медсестер, палату для пацієнтів та операційну. Тут, каже, тато хотів створити хірургію одного дня. Тут вже частково зроблений ремонт, стеля, стіни, дещо залишились питання по підлозі, питання по операційному столі. І, в принципі, вже по питаннях інструментів, і можна було б вже тут все розпочинати. В кабінеті ще залишилися придбані батьком захисні маски, рукавиці та літри антисептику. Проте, розповідає син хірурга, вберегтися від коронавірусу Олегу Гайді не вдалося. 30 червня цього року він помер від ускладнень. Коронавірус – це є лотерея. Батько був у всіх засобах захисту і на роботі, і поза роботою, і між роботою і домом. По життю він був оптимістом завжди. І навіть будучи хворим на ковід, будучи в тяжкому стані, коли я з ним вже останні дні його життя, я з ним говорив по телефону, він мені анекдоти розказував. Тобто він ще за 2 дні до смерті в Фейсбуці робив репост там українських народних пісень. Ігор говорить, впевнений, що батько заразився на робочому місці. Такого ж висновку, каже, дійшла і комісія Державної служби з питань праці. Та в обласному відділенні соцстрахування з цим не погодилися і подали до суду. Начальниця юридичного відділу Тетяна Нечаєнко коментувати ситуацію Суспільному до початку судового засідання відмовилася. Не бачить підстав для проведення виплати моїй мамі у зв'язку з смертю мого батька, так як вони ставлять під сумнів смерть мого батька від коронавіруса і факт зараження даним захворюванням на роботі. Проведене розслідування, є на руках акти, є всі необхідні документи, підтверджуючи все. У нас все це є. Перше судове засідання призначили на 30 листопада. Після завершення судового процесу вирішиться, чи виплатять родині Олега Гайди грошову компенсацію. Вони оцінюють життя лікаря. Вибачте, я не знаю, скільки вони оцінюють життя лікаря. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.